30 тисяч гривень за гектар – така вартість української землі. З 1 липня за законом державну землю передадуть територіальним громадам. Відтак люди зможуть купувати ділянки сільськогосподарського призначення. Однак не всі, а тільки українці і не більш ніж 100 гектарів в одні руки. Приватні компанії купувати землю зможуть з 2024 року до 10 тисяч гектарів. А чи продавати її іноземцям вирішуватимуть через референдум. Як така земельна реформа тим, хто найближче до землі, селянам, питала Галина Ізмайлова. Ольга Тарасова живе у Волоському. Має 4 гектари землі. Коли розпався колгосп, його угіддя розпаювали. Так Ольга й отримала свою частку. Відтоді здає пай в оренду агрофірмі. Нещодавно, каже, занедужав її чоловік, тож знадобилися гроші. Жінка попросила орендаря заплатити їй за 2 роки наперед. Той погодився. Відтак, каже Ольга, продавати свою землю не планує. Тому що я спокійна, що в мене є земельна ділянка, за яку я можу завжди в потрібний час попросити чи, ну, виписати ці кошти. Селяни, яких вона знає, зізнається Ольга, думають так само. І поки що свою землю продавати не збираються. Це Новоолександрівська громада. Вона об'єднала 13 сіл. Загалом 226 квадратних кілометрів. Половина цієї території – сільськогосподарські землі, каже голова ОТГ Олександр Візір. І усі вони розпайовані. Такових вже вільних земельних ділянок, так, які дійсно будуть підлягати там продажі на конкурсних засадах для громади. Немає таких вільних земельних ділянок, тому що при розпайовці земель повністю були вони закріплені за пайовиками. Відтак Олександр Візір не очікує жвавої торгівлі наділами у громаді. Однак, каже, після відкриття ринку може зрости ціна оренди землі. Та найбільше керівник ОТГ сподівається, що їм передадуть землі поза межами громади. Тоді зможуть їх контролювати і раптом що притягувати власників до відповідальності. Натомість експерт Сергій Корнієвський переконаний, реформа перспективна. Така реформа, вона вирішить декілька проблем. І одна із головних – це прозорість земельних відносин, збільшення надходжень до місцевих бюджетів, ну, як я вже казав, збільшення інвестицій в аграрну сферу. Окрім цього, Сергій Корнієвський передбачає поступове здорожчання рілі, як це було, наприклад, у Чехії. На початку реформи земля там коштувала 1500 доларів, а потім зросла до 4500. В Україні після відкриття ринку заборонять продавати землю офшорним компаніям та купувати ділянку поблизу держкордону. Покупців перевірятиме нотаріус. Якщо виявить невідповідність вимогам, угоду не укладуть. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».